нашому Максимкові 8 років. Зараз він знаходиться на лікуванні у Києві. 3 місяці тому ми помітили, що в нього на животі виросла пухлина. Вона кожен раз збільшувалася. Ми звернулися до наших лікарів у Виноградові, вони не могли нам поставити правильного діагнозу. Ми поїхали в Київ до клініки, до інститут раку, де нам поставили діагноз, що це є ракова пухлина. Нас направили в Охмадит, зараз ми там вже лікуємося 3 місяці. На лікування потрібно багато коштів, яких у нас, на жаль, вже нема. Нам потрібно лікуватися ще 3 місяці. Ми вас дуже просимо допомогти вилікувати нашу дитину.